британці готуються до святу з початку грудня, насамперед з пошуків подарунків, а також продуктів для святкового столу. Головною стравою у більшості католиків є запечена індичка чи качка. Діти пишуть листи з побажанням Санта-Клаусу і шукають подарунки не під ялинкою, а в прикрашених шкарпетках біля каміна чи ліжка. Не шкодують грошей на різдвяні подарунки навіть економні німці. Перед 25 грудня вони забувають про прагматичність і гарячково біжать на ярмарки. Там змішуються запахи гарячого глінтвейну, смажених солоденьких мигдалевих горішків, медових пряників та шоколаду. Святкувати ж Різдво у Німеччині починають заздалегідь за 4 дні. Це називають адвентою і ставлять першу ялинкову прикрасу – вінок із 4 свічками. Різдво – можливість смачно поїсти, кажуть в Італії. На їхньому столі обов'язково має бути пиріг, що зветься скіачата. На півдні ж Італії різдвяний обід не обійдеться без кріспели. На вулицях і площах, починаючи з великих мегаполісів і закінчуючи невеликими селищами, проходять традиційні різдвяні ярмарки. Назва «Різдвяний вертеп» або, як його називають, «Белен» – це стара іспанська традиція. Різдвяні свята не обходяться без продавців гарячих каштанів, які виставляють свої мангали прямо на вулицях і міських площах. А от французи напередодні свята згадують про солоденьке – традиційний десерт «Беж де Нуель», в перекладі з української – «Різдвяне поліно». Обов'язковим атрибутом Різдва у Франції є відвідування служби меси. В церкву ошатно одягнені французи йдуть цілими сім'ями, а після її закінчення поспішають додому на святкову вечерю. Задовго до Різдва чи свята Божого народження у Польщі наступає піст, котрий має назву «Адвент» і триває до Святої Вечері, яку поляки називають «Вігілею». Поляки сумлінно дотримуються релігійних традицій, тому на святковий стіл ставлять рибу, бо її можна їсти у піст і на свято. У дні святкування Різдва у костьолах проходять служби, котрі звуться «Роратами». Ці служби проводять маленькі хлопчики, стоячи в ряд з ліхтариками.